На виставці Egypt Defense Expo – ЕДАС український оборонно-промисловий комплекс продемонстрував свої розробки. Національна асоціація оборонної промисловості повідомила про участь понад 400 провідних оборонних і безпекових компаній з усього світу. Очікується, що на заході візьмуть участь близько 35 тисяч відвідувачів, серед яких військовослужбовці, урядовці, фахівці галузі та представники міжнародних делегацій. Українські компанії, такі як Укрспетсистемс, Айрладжес, Лтар, Українська бронетехніка, системний електронний експорт, Кветас, Краматорський завод важкого верстатобудування та Кабелуч, представлять свою продукцію на ЕДАС 2023. Учасники також проводять переговори щодо розширення кооперації, закупівлі сировини, компонентів та обладнання для збільшення виробництва військової техніки для Сил оборони України. Особлива увага приділяється розвитку співпраці у сфері боєприпасів та електроніки. Серед експонатів від України на виставці виділяються бронемашини Новатор, артилерійська установка 2 С 22 Богдана, протитанкові комплекси від КБ Луч, радіолокаційна станція П-18С, Р 360 Нептун, розвідувальні безпілотники та інше. Компанія «Кветас» презентувала свої нові комплекси придушення безпілотників противника, а Українська Аерладжіс представила новий безпілотник Гор, призначений для розвідки та коригування артилерії.